правоохоронці працюють тільки там, де їм вигідно. Сплеск обшуків українських підприємств. Чи завжди вони законні? І найголовніше, чи дотримуються силовики норм права? Замість перевірки часто силові структури переходять просто до терору, який закінчується одним – або знищити фірму для конкурентів, і є безліч таких випадків, або вимагання, фактично витискання з них незаконної фінансової нагороди. А також ми покажемо, як поводити себе, коли до вас приходять з обшуком. На цих кадрах – працівники Дніпропетровської поліції. Вони разом з активістами не можуть потрапити до кабінету заступника мера Дніпра Олександра Лисенка. Пустіть туди поліцію, там є чоловік. Пустіть поліцію. Поки поліція фактично бездіє, за дверима лупцюють активіста. Фактично ми зафіксували на камеру повну бездіяльність поліції, яка стояла і слухала, як за дверима лупцюють людину. Ми поцікавилися в керівництва поліції, яка ж причина їхньої бездіяльності. І те, що вони відписали, справді вражає. Офіційна позиція була просто фантастична. Поліціянти чомусь вирішили, що приміщення, що громадська приймальня заступника міського голови Дніпра – це його особисте приміщення. Тобто вони нібито не мали права туди зайти. Зверніть увагу на підпис самої відповіді на запит. Його мав підписати начальник поліції, але вони вручну дописали посаду заступника. А це кадри незаконного видобутку піску. Київ. Озеро Тягле. Листопад 2016 року. Я тобі не давав право знімати. А хто ви такий? Хто взагалі? Я тобі право не давав знімати. Чекали там на точці безпосередньо години-дві, поки не приїхала поліція. Потім один із невідомих, який так само приїхав до тієї точки видобутку піска, почав погрожувати нам. Поліція не реагувала належним чином, так би, як ми хотіли. Не було затримано цю людину. Не було встановлено його особу. Крім того, зовсім не звертали увагу на ескаватор, а також автомобілі, які були нагружені піском. Тобто ж, у зв'язку з цим складається стільки враження про те, що працівники поліції або перше бездіяли, або були зацікавлені. 24 березня 2017 року. Видобуток піску з річки Дніпра. Активісти фіксують чергове порушення і викликають поліцію. Ну, тому слышиш, блядь, ти... саме пістолет, просто тебе ногу, блядь, будеш не борзеть. Поліція приїжджала, здійснювала нагляд за громадським порядком. Більше ніяких функцій ми там не побачили. Піщані браконьєри змогли вивезти близько 40 тисяч тонн піску тільки завдяки тому, що поліція не змогла належним чином їх зупинити. На жодному з цих епізодів правоохоронці не повели себе належним чином. Діє сукупність бездіяльності і зацікавленості правоохоронців лінійного відділу, безпосередньо це поліція, яка виконує безпосередню роботу, тобі ж слідчі дії, це процесуальний керівник прокуратури, а також суд. А зараз готуйтеся. Стопкор покаже реальну картину і як силовики вміють працювати, коли їм це вигідно. Дійсно, збільшилась кількість обшуків, незважаючи на те, що рівень правопорушників майже не змінився. Щодня по всій Україні проводиться понад 100 обшуків. Це приватні квартири, офіси підприємств великого та малого бізнесу. В даний час національна безпека страждає саме від корупційних дій правоохоронних органів, які здійснюють протиправні дії відносно підприємств громадян, проводять незаконні обшуки, блокують роботу підприємств. Це відео з зовнішніх камер спостереження одного з київських підприємств. На ньому видно, як з будівлі тікають невідомі особи. Це будівельна компанія «Укрбудінвест». 30 серпня цього року до їхнього офісу завітали працівники податкової міліції. Ці особи зайшли одразу у всі приміщення. Тобто там було дві кімнати окремі, великі. В одній частині приміщення вони мали проводити обшук, в іншій – ні. Але, на жаль, вони зайшли у все приміщення, забрали всі телефони, заборонили всім користуватися комп'ютерами. Причиною обшуків стало кримінальне провадження, порушене ще торік проти приватного підприємства «Торговий дім Поляков», яке зареєстроване в Черкасах і здійснює оптову торгівлю горілчаними та тютюновими виробами.
проводиться перевірка стосовно там купівлі лікеро-горілчаних виробів, а проходять перевіряти будівельну компанію, яка працює абсолютно легально, в якій є більше 100 людей, які платять податки. Який зв'язок, не зрозуміло. Перше, що зробили працівники податкової міліції, це відмовили в клопотанні адвокату про аудіо- та відеофіксацію обшуку. Скажіть, ми можемо фіксацію провести? Ні. Відповідно до статті 107 Кримінально-процесуального кодексу зазначено, що якщо є фіксація обов'язковою, але вона не проводилась, то дана слідча дія є недійсною. В кабінеті директора в компанії був сейф, який працівники податкової міліції захотіли відкрити. Здесь происходит вскрытие сейфа с нарушением. Що обратить внимание, що ПНП знаходиться тут? До речі, чоловік, що відкрив сейф – людина Х. В протоколі обшуку про нього – жодних даних. Це якийсь домушник, який здійснює відкриття сейфів, то це 100 доларів. Ну, на сьогоднішній день мінімальна ціна в Києві. Тоді треба спитати, хто сплатив 100 доларів, щоб людина прийшла і відкрила сейф. Це слідчий, чи її керівник, чи хтось щось інше. І на закуску. Під час складання протоколу вилученого майна адвоката просто виставили за двері. Тобто підприємство навмисно позбавили права на захист. У моїй речі там остались. Ви зараз закрились? На якому основанні? Поки адвокат знаходився за дверима, працівники міліції просто пакували документи та речі підприємства без дотримання процедури. 56-та Конституції України стаття чітко говорить, що кожен має право на захист. В даному випадку недопущення адвоката – це є прямим порушенням не процесуального закону, а конституційного права громадянина. Про це необхідно зауважити цієї особи і в протоколі. Але слідчі з оперативниками так поспішали втекти з офісу з конфіскованим майном, що протокол обшуку просто забули підписати. Ми надіслали запит в Державну фіскальну службу, аби дізнатися, чому їхні працівники на обшуки приходять зломом та яке відношення будівельна компанія має до підприємства, яке займається оптовою торгівлею алкогольних напоїв. Проте відповіді ми так і не отримали. А чому ви коментар не хочете дати? Тому що ми не будемо давати коментарі. А в письмовому вигляді ви дасте відповіді? Чи ви просто мені відпишете, що це таємниця слідства і все? Ви увидите, що ми дадимо. Скажіть, будь ласка, а коли буде відповідь? Також ми зв'язалися з представниками торгового дому «Поляков», проти якого, власне, і порушено кримінальне провадження. Бізнес-партнерських відносин немає ніяких. І наостанок, 23 червня цього року Генеральний прокурор України Юрій Луценко підписав документ, яким забороняється проводити будь-які обшуки підприємств без дозволу керівництва Генеральної прокуратури України. Але, звичайно, дозволу від Генеральної прокуратури у цьому випадку не було. Бізнес – священна корова в Україні. Він сьогодні рятує країну. Казав і ще раз повторю. Адвокат Тетяна Герасимова розказує практичні поради, як поводити себе під час обшуку і на що звернути увагу, аби зафіксувати порушення правоохоронців. Необхідно одразу, щоб ці посадові особи надали свої повноваження. Тобто це свідоцтво, якісь інші документи, які вони мають на наявності, і потім вже надати ухвалу, яку треба дуже ретельно вичитати, щоб там не були пропущені сроки, щоб чітко було визначено, хто проводить цей обшук, які вони мають повноваження, що вони повинні шукати і на підставі якого кримінального провадження, якому приміщенні, що вони саме мають право вилучити. Та, як бачимо, правоохоронці, нехтуючи законами і правопорядками, продовжують чинити беззаконня. Ви повинні мене туди вписати. Я повинен написати зауваження. Дайте протокол. Ну, а ми, в свою чергу, будемо відстежувати ситуацію з кримінальним провадженням. Не хотілося, щоб це був би безпреділ. Хотілося б вірити, що це просто непрофесійність, яка має бути покарана і в подальшому не може мати місце в діяльності подібних органів.
Рейдери захоплюють підприємства. Чиновники знищують ліси. Правоохоронці заплющують очі на злочини. Депутати вимагають хабарі. Ми допоможемо дати відсіч. Осередки «Стоп корупції» діють по всій Україні. Не вагайся, звертайся. Цього року послідовники ідей Мартіна Лютера святкують велику дату. По всьому світі відбуваються урочисті заходи та служіння. Як готується до 500-річчя протестантизму Церква Відродження, яку в Україні багато хто вважає сектою, дивіться прямо зараз. Мартін Лютер – людина, яка змінила історію християнства. Його називають одним з найвеличніших просвітителів минулого тисячоліття, бо він підвів середньовічну темну Європу на зовсім інший культурний рівень. Зокрема, саме завдяки йому читати, малювати та отримувати освіту змогли не тільки обрані, а й прості люди. В то время до Мартіна Лютера, це було буквально 500 років назад. Біблію, наприклад, могли читати тільки священники і тільки якісь избрані люди, а прості люди, вони не могли читати Слово Божє, тобто тільки избрані могли. Тож, саме від того моменту, початку просвітництва, історія і розвиток Сходу і Заходу розділилися. Бабуся Європа, як її жартіливо називають за надмірний консерватизм, наразі є гідним захисником колись неприйнятних толерантності, гендерної рівності та расової терпимості. Але на теренах колишнього Радянського Союзу багато з перерахованого і досі вважається неприпустимою свободою. Якщо навіть взяти світову статистику, то на сьогоднішній день самі високоразвиті країни в світі – це країни протестантського направлення. Є ще одне, досить філософське припущення, чому протестантські рухи в нашій країні не сприймаються традиційним духовенством. Чи замислювалися ви колись, що у православ'ї ви – раб Божий, а, наприклад, у євангелістів – дитя Боже? Відчуваєте різницю? Адже дитиною керувати складніше, аніж рабом. Так і в державі. Держава з рабів більш керована. Саме через необхідність забороняти усе прогресивне, будь-яку нетрадиційну для Божих рабів релігію стали називати сектами. Що стосується поняття секти, то воно війшло в обіход багатьох людей нинішньої України, дякуючи ще Російській імперії і дякуючи радянському періоду. Починаючи принаймні з 1991 року, молода українська держава, стаючи на рейки демократичності, цивілізованості, вона від цього відмовилася. В українському законодавстві такого поняття немає. Духовний центр відродження, як логічно витікає з назви, вирішив відсвяткувати 500-річчя пробудження Європи до нового прогресивного життя і поєднати Україну і світ завдяки розповсюдженню свого вчення на Захід. Примірно один раз там, в 3-4 місяці, один раз в квартал, да, там, наш пастор Владимир Мунтян он проводить такі глобальні или саміти. Или же крусейды, то есть такие большие мероприятия, куда съезжаются люди со всех стран Европы. Наразі відродження активно просувається на Захід. Центром розповсюдження діяльності Володимира Мунтяна було обрано Німеччину. Саме сюди пастор приїжджає по кілька разів на рік. Ми спитали в німецької сторони, як їм такі гості та чи не бентежить їх досить неоднозначна репутація Мунтяна на його батьківщині. Організацією всіх служінь та самітів Володимира Мунтяна займається в Німеччині ціла команда. Це місцеві з Франкфурта. Дехто російськомовний, дехто абсолютний німець. Пастор Владимир Мунтян є серйозним авторитетом для німців. Дуже багато людей вже отримали ісцеління благодаря його служінню. Многі розказують, у нас дуже багато свідчень таких серйозних болезней, як рак. Власті Германії дуже розположені пастору Владимиру, потому что Германия – это открытая страна. Если вы знаете, то в Германии пробуждение началось именно с Германии. У нас никогда не было каких-либо вопросов или препятствий, или еще чего-либо. Кажуть, німці сприймають Центр відродження та пастора Мунтяна з аншлагами, як нікого іншого.
по сегодняшний день апостол Владимир Мунтян – это единственный пастор, который в состоянии собрать такое большое количество людей и такой человек, которого люди ждут с нетерпением. Очень многие просят и спрашивают, когда же пастор Владимир приедет еще раз, когда будет в следующий раз. У нас очень много вопросов от людей возникает, очень много запросов, приходит множество писем с просьбами, пожалуйста, помогите, чтобы пастор к нам приехал еще раз. Очень много благодарственных писем. Уже много людей, много немцев посещали служение Духовного Центра Возрождения. Реакция положительная, они всегда рады. Когда пройдет служение, они говорят, какое прекрасное было служение, какие вы вообще другие совсем люди. Знамените зцілення церкви Володимира Мунтяна зустрічаємо і в німецькому Офенбаху. Жінка, що мала 4 пухлини та вже помирала, каже, справжнє диво, якого не давали їй навіть відомі німецькі лікарі. І тоді я вже зайшла в зал. Я вже почувствовала якусь теплоту в собі. Коли Володимир Мунтян молился, я почувствовала на мне такой, как сверху до низу что-то теплое, что-то как горело у меня и что такое. Ну, я еще в тяжелом состоянии была, я это, может быть, не так реализировала в себе. Я моих врачей попросила, чтобы они грунтли унтазуху опять на мне, кровь, все. Попросила их на полное обследование. И когда я это полное обследование прошла, мой профессор говорит, обнял меня и говорит, фрау Рауш Фридерин, ваши метастазы ушли. Наразі відродження залишається єдиною церквою, яка настільки охоплює світ своєю діяльністю. І Німеччина – не єдине місце, куди доходить вчення пастора. Я от неділю назад повернувся із Кот-д'Івуара. Це країна в Африці. І коли я прилетів тільки туди, там теж було велике мероприятие. И я был очень удивлен, что все люди вот так вот наперебой практически у меня спрашивали, а когда к нам приедет пастор Владимир? И все они говорят, он в прошлом году приехал к нам, и они сказали такие слова, он дал нам надежду. Втім, багато кому важко повірити та зрозуміти, чому церква взагалі та протестанти як такі – це нормально та законно. Тому ми попросили незалежного експерта прокоментувати діяльність протестантських церков та спекуляцій навколо них. Насправді, будь-яка релігійна практика, вона не вкладається за визначенням, вона не вкладається в поняття матеріалістичної людини. Тобто відбувається щось надприродне, пояснити це важко, простіше пояснити там провіювання мозків, там гіпнозом, ну це простіше і так далі. Особливо, якщо хтось комусь не подобається. Юрій Євгенович каже, від того, що люди не можуть збагнути див зцілення чи інших божих справ, вони починають полювання на відьом, хоча для цього держава і так вже має інструменти. Була створена комісія, яка мала досліджувати, чи відбувається якась шкода здоров'ю, всякому такому, оскільки в Кримінальному кодексі України є навіть стаття, яка передбачає відповідальність за причинення шкоди фізичному, психологічному здоров'ю громадян у зв'язку з проповідуванням релігійних вчень. І хоча за логікою така стаття має існувати, досі карати нею було нікого. Люди, які мають відношення до релігійної організації будь-якої, і люди, які розуміють, що таке релігійна свобода в країні, чудесно розуміють, що якщо почати підводити під таку статтю якусь одну релігійну спільноту, потім прийдеться відповідати усім. Вже цього вересня відродження разом з пастором Мунтяном вирушає до німецького Офенбаха. Там він, як і завжди, проведе велике служіння. Обіцяють, що людей буде в рази більше, аніж минулого разу. Стопкор збирається, як і завжди, оцінити ситуацію зсередини, подивившись на усе власними очима. Не пропустіть!